Гарячими у прямому сенсі цього слова були останні вихідні у Закарпатті. Через пожежі у екосистемах краю постраждали люди. Мова про літню жінку села Горінчево на Хущині та молодого чоловіка села Туриця на Ужгородщині. Не лише люди похилого віку, які звикли з року в рік спалювати суху рослинність, а й молоде населення зловживає такими безглуздими діями, вчиняючи це необережне своє поводження з вогнем. Вони обидвоє знаходяться в лікувальних закладах, наразі проходять лікування у жінки, стан здоров'я важкий. За минулу добу 16 загорянь, 11 на відкритому ґрунті, констатують рятувальники. І це не через те, що люди почали менше спалювати рослинності, а через дощ. А загалом за суботу і неділю це 30 випадків пожеж суто у екосистемах краю. Площі загорянь вражаючі, сягають і 15 гектарів. Пожежі в екосистемах є дуже небезпечні, тому що їх дуже важко контролювати. Тобто, коли ми маємо на вулиці плюс 40, а то й більше, як зараз, і одна необережний сірник чи недопалок за декілька секунд спричиняє масштабну пожежу, яку люди вже не здатні контролювати, і воно безпосередньо може перекинутися до житлового приміщення, чи автомобілів, чи будь-якого майна. Більшість випадків ми не можемо доїхати до місця пожежі на нашому автомобілі, і приходиться вручну йти і безпосередньо вже лопатами і нашими хлопушками спеціальними тушити саму пожежу. Тваринок буває, часто ми зустрічаємо. От весною ми врятували совеня, яке трохи обгоріло, але вижило. І, на жаль, люди цього не розуміють, що вони знищують безпосередньо вже і живі гістолі. Загоряння сухої рослинності на відкритих територіях – левова частка 80% з усіх пожеж з початку 2022 року, а це 2739 випадків. Усе через людську необережність, недбалість та нехтування правилами безпеки. Причиною цих пожеж, як ми розуміємо, є людська необережність чи недбалість, а взагалі нехтування правилами пожежної безпеки. Зараз у нас період сильної спеки, тож громадяни прибирають десь суху рослинність, яка посохла на полях. Ну і таким чином вони підпалюють її, вже подальшому не спостерігають, не наглядають за цим багаттям, і пожежа поширюється на значні площі. На високогір'ї у нас менше пожеж, значно менше, ніж в низинних районах. Це Ужгородщина, Мукачівщина, а також Хущина. Вони у нас є сумнівними лідерами в цьому антирейтингу спалювання сухої рослинності. На вихідних у нас саме ці три райони у нас якраз переважали у кількості пожеж. Рятувальники б'ють на сполох, адже застереження та штрафи не діють. Люди думають, що з ними такого не станеться. Попри те, що вогонь несе у собі не тільки екологічну небезпеку, завдає збитків, а й загрожує усьому живому, завжди знаходяться ті, хто нехтує правилами. Тому вкотре нагадують, суху рослинність варто не спалювати, а компостувати чи вивозити на сміттєзвалище. А якщо вже вирішили це зробити, хоча б наглядайте за багаттям, аби не перекинулися на інші території.